культури, що тобі цікаво? Ну, цікаво, чому ти вирішив виступати одним із спікерів блокади. Та я просто блокую, при чому тут спікерство? Ти ж можеш теж поїхати. Дивись, сьогодні підписався батальйон УУН Микола Коханівський. Теж за підтримання блокади. Правий сектор там виступає. Тобто чому спікери? Якщо в нас є певна якась, ну, ми маємо якусь певну медійну площину займаємо, то не означає, що ми є спікерами. Розумієш? А скажи, а яке принципіальне відличие блокадчиків Донбасу від ополченців? Ну, що це за таке питання? Ну, якщо і ті діють не в рамках правового поля України. Ну, тут я тобі ще раз тобі поясню. Тобто не знаходиш? Я тобі... Ну, послухай. Я тобі щиро кажу, що тут не йде питання мова... Ти хочеш говорити, знаєш, про країну, нашу державу, як про країну, наприклад, там, не знаю, Швейцарію, да, в якій верховенство права, в якій працює закон. Мог би ти назвати принципіальне відличие? Ну, національна складова. Я имею в виду в методах. Національна складова. А методи? Які методи? Ти теж не в рамках правового поля, правильно, Україна? Я тобі ще раз кажу, я людина, яка зараз вважає, що в Україні не працює верховенство права. Ти був на блокаді? Був. Слушай, така жирна блокада, откуда деньги? А які деньги? Ну, це ж не безплатно. Сьогодні подзвонив Микола Коханівський, каже, треба 5 тисяч гривень на солярку, щоб приїхали дві групи людей. От зараз, в даний момент, всі скидаються. Гроші централізовано, ніхто не дає. Витягуємо реально зі своїх заощаджень. Я, наприклад, львівську групу там людей своїх там знайомих, побратимів, волонтерів відправляю за свої власні кошти. Ні Ахметов, ні Коломойський. А які Коломойський? Які Ахметов? Про що ви говориш? Якщо б це було, то б воно набрало якусь політичну складову. І там політики нема. Ну, Донбас – це Україна? Звичайно. І Луганська – це Україна? Ну, не всі учасники акції розділяють твою позицію. Ти шакал. Такий, як ти, такий, як ти. Луганська Україна? Ти точно не українець. Ти точно не українець, тому що такий, як ти, мразі, обманюють людей. Ну, то я хай виходять на вулицю, протестують. Хто? Ті, хто не розділяє. Ні, я маю в виду учасників блокади. В якому ти розумінні говориш? Ну, наприклад, Семен не вважає Луганську Україною. Як не читаєш? Читаєш? Напевно, з контексту ВРО. Ні, це... Та я бачив вашу перепалку. Ну, як ти думаєш, він адекватний чоловік? Ну, да. Когда мы пошли защищать Украину, вместо тех, кто пиздел в комментариях вроде вас, то такие, как ты, будете гореть в аду вместо Порошенками. Ты мразь, скалящаяся. Да. Но это уже не первый раз. Может быть, ему... Ты ему даешь просто такие запитания, какие... Слушай, я тебе задаю разные вопросы, еще ни разу ты на меня не бросился. Почему? Ну, потому что в нем, бачишь, такие ощущения. Послухай, может, я... Может, невменяемый человек, я тебе просто поясню... буквально, как ты считаешь? Це... Ты вам... не боишься с ним? Вдруг... Один раз ми з ним просиліся ночі в палатки і оду. Послухай, ми з ним за період блокади бачимося дуже різно, бо в кожного є свій об'єм роботи. В нього свій, в мене є свій об'єм роботи. От і все. Стосовно того, що точно блокада не куплена і це не чийсь комерційний проєкт, що не площадка для піару. Я уверен, що це іменно так. На 100%. Ну, слухай. Смотри, отпустять зараз, яка основна ціль блокади? Освобождення пленних, верно? Не освобождення Донбасу. Сьогодні освобождають 100 пленних наших. Ні, завтра, ти глибоко помиляєшся. Завтра терористичні війська російські беруть знову під свій контроль якийсь з українських пунктів, і у нас з'являється ще 300 пленних. Це тобі, може, хтось інший сказав. Я тобі розкажу просто-напросто одну єдину істину. Ніхто не приватизував блокаду. Ніхто не може сказати, що він є там є лідером, керує і так далі. Там є штаб ветеранів АТО, які приймають рішення, вони кожного дня долучають інших людей, і вони працюють нормально. А методи запугування тобі такі не подобаються? А хто тебе запугував? Ну, наприклад, послухай, вчора проводили прес-конференцію, штаб розблокування железнодорожних я путей. Я думаю, що... Приходили люди в камуфляжі, в масках, угрожали учасникам как бы, прес-конференції. Без вопросов. Я тоже отвечу. Вы мне угрожаете на камеру. Зачем вы людей задуриваете? Фак, я сказал, что это мирное не ходило. Конечно. Вы считаете это нормально? За вранье отвечать надо. Я считаю, наше государство потом в таком заднице, потому что никто не отвечает. Я вам сейчас сказал, мирная инициатива. Вы пришли здесь. На четверых людей собрали пол батальона и говорите, что здесь, и вы хотите сказать, что вы пришли не на поэтому... Ну, послушай, вот это проплачені митинги Ахметова.
А, то есть є люди серед ваших проплачених ответів, які ходять за пробою? Ні, ти не про то говориш. Я тобі говорю про те, що ті люди, які хочуть деблокувати це все, це люди, які вчора привозили в автобусах, це проплачені. А ті, хто втрачають з українських підприємств на цьому робочі місця, люди? Які? А ну? Давай з тобою відкриємо місце Google. Ну, там, які ні, все, наш, вчора... я тобі я все проаналізував, дивись. Ну, вчора проводили прес-конференцію. Да. Троє руководителів. А можна я тобі питання дам? Ти ж у нас політик частіше. Ну да, ну як? Я би тебе в Верховній Раді радий би побачити. Да? Да, ти би тут додбав колориту. Спасибо. Давай так. Є схема по вивозу кругляка. От закон працює, що його не можна вивозити, через окуповані території є схеми, які вивозять. Величезні масштаби цієї контрабанди. Скажи, до кого звернутися державі, щоб це зупинити? До Грицака, який в темі і в долі? Чи до кого? Це, щоб ти розумів масштаби торгівельних відносин, тільки через одну Константинівку, якщо ти знаєш таке місто, пройшло за півтора року 700 тисяч вагонів. 700. Через Іванове, це маленька станція, 12 поїздів, в кожному 60-65 вагонів, 10% – це вуголь. Все решта різного роду там метали, нафтопродукти, пісок возять. До речі, пісок знаєш, як возять цікаво? Туди везуть пісок, і через день той самий пісок вертається. А знаєш, як роблять? Під піском там возять зовсім інакші речі. І це займається, до речі, київська фірма. А як насчет воєнного перевороту, який може організуватися? Нічого на базі? Воно не буде, це нормальна акція. Вона спланована для того, ви щоб... учасники акції не підчиняються поліції, да? Вірно? Основна позиція... Ви ж парламентарії з Сімоном, вірно? Основна... Чому ви не блокуєте трибуну, а устроєте там... Тому що тут нема вже, щоб цей парламент треба розпускати і йти на перевибори. Він не здатний нічого робити. Можна тобі дещо скажу і завершую? Так. Да. Основна ціль блокади це закрутити гайки тим, хто заробляє тут, в Україні. Це такі, як там Ахметов і тому подібне. Ви хочете заробляти? Чекай, дай завершу. Ні, я не хочу. Ви не хочете закрутити гайки, тому що якщо він заробляє мільярди, скажи, він буде допускати до того, щоб завершилась війна? Ніколи. І основний тиск – це на парламент. Таким методом тиснути на парламент, щоб він прийняв... Ну, якби закон про окуповані території. По моїй інформації, кожен день блокади обходяться около 80 тисяч гривень. Це з учетом інформаційного супроводження. Це мінімум. Хто? А ну скажи, які ЗМІ беруть гроші? Всі. Ну. Я беру гроші, дайте мені, я буду піарити блокаду. Будеш? Ну. Скільки тобі дати? Слухай, є ідея.